Прийміть найщиріше вітання з нагоди 122-річчя Нові України від колективу під окремого підрозділу Бережанський арт-технічний інститут. Приємно зазначити, що з року в рік зростає авторитет навчального закладу як вага освіти і науки, як лідера у підготовці кадрів високої якості та кваліфікації. Навчальний процес випевно удосконалюється, модернізується і все більше відповідає вимогам світового академічного досвіду. І в першу чергу це заслуга керівника, його активність і рух, який створює навколо себе ректор, вражає і надихає, а також потужного професорського викладацького складу. Ми шануємо славні традиції університету, таланти, енергію та працівність кожного. Висловлюємо глибоку подяку і шану ректору та всім учасникам навчального процесу. Звичайно, успіхів виховання молоді і підготовці висококваліфікованих спеціалістів. Бажаємо всім родинного щастя, добра, успіхів у всіх добрих справах і починаннях, подальшої плідної праці на благо розвитку нашого нового України. Вітаю!